На годиннику 9:00 у приміщенні школи батьки серед дорослих третьокласниця Дарина Юзюк. Дівчинка прийшла разом з бабусею. У нас фізкультура знаходиться у підвалі, і ми біжимо через вулицю, щоб піти поїсти в їдальню. Ми будемо робити як класну роботу, так і домашню роботу вдома. Навчання продовжується так, якби ми навчалися в школі. Але хочемо просто своєю присутністю показати, що ми за те, щоб нам поновили умови в нашій школі, зробили достройку до школи. До школи прийшов тато двох школярок Василь Бутиєць. Каже, свого часу теж тут навчався. 50 років назад приблизно відкрився спортзал. Ще я в 5 класі займався в тому новому спортзалі. Коли тепер закрили його, пропонують дітям займатися на вулиці, в тому, в підвалі грибок. У першу зміну на навчання не прийшов жоден школяр, каже вчителька англійської мови Оксана Данилюк. Ми абсолютно підтримуємо сторону наших батьків, і ми їм дуже вдячні за те, що вони взагалі піднімають це питання, тому що дві найболючіші такі проблеми для нас – це відсутність спортзалу і те, що їдальня на вулиці. Кабінет, де навчаються другокласники, теж порожній. Батьки повідомили вранці про те, що до школи сьогодні дітей не пустять. Заяву обіцяли написати про відсутність дітей, повідомили, що в зв'язку з неналежними умовами. В окремому приміщенні неподалік школи їдальня. Кухарка Анна Ячук розповіла, готували на усіх дітей. Дізналися в 8 годині ранку, нам батьки сказали, що можете не готувати. Ми вже, в принципі, наготували, тому що у нас пів 10-ї харчуються діти. Голова піклувальної ради Наталія Гаврилова говорить, уроки фізкультури проводяться на вулиці. Спортзал, з її слів, 2 роки тому визнали аварійним і закрили. Не пустили, тому що потрібно робити реконструкцію школи, де вже є план, проект, кошторис, але поки з мертвої точки не здвигуються. Тому ми хочемо, щоб все-таки наша влада побачила, почула, звернула увагу. У школі навчається 463 учні, з них 140 дітей із прилеглих до міста Луцька територій, розповів директор Роман Ващук. На 8 годину ранку в школі не було ні одної дитини. І працівники, і педагогічний персонал, всі працювали на робочому місці, працювали в штатному режимі. Будемо переконувати батьків, що діти мають здобувати освіту і ходити в школу для навчання. Пропозиції щодо добудови корпусу школи подавали неодноразово, каже Зіновія Лещенко. Була виготовлена за кошти міського бюджету проектно-кошторисна документація. Почали підготовку у 2017 році і до кінця, по-моєму, року, 17 грудня, вона була виготовлена, на це було виділено 500 000 коштів. За тими даними, які тоді окресла проектно-кошторисна документація, потрібно було 72 мільйони. Ця сума за такий період точно, що найменше на 20 мільйонів збільшилася. Така сума для міста є непідйомною. Нинішню ситуацію керівниця міського управління освіти коментує так. В нас є заклади освіти, які готові прийняти дітей, що навчаються в 13-й школі, на тих засадах, які комфортні для батьків. Тобто на засадах того, що діти будуть займатися всіма на уроках за всіма програмами шкільних дисциплін, як того вимагає державні стандарти. Тобто вони будуть мати повноцінні уроки, у тому числі і фізичної культури. Адвокат Василь Микулик каже, за один пропущений день навчання адміністративної відповідальності для батьків немає. Відповідальність за пропуск навчання у школі, яка застосовується до батьків і законних представників, дійсно передбачена Кодексом України про адміністративну відповідальність. Там санкція від 850 гривень до 1700 гривень. Але вона наступає тільки у тому випадку, якщо діти неповнолітні пропускають протягом 10 днів не відвідують школу, і лише тоді керівництво школи має право надіслати повідомлення до органів поліції і в службу у справах дітей. Надія Панасюк, Петро Потієвський, Петро Юровчик, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.